Десь розчинилась наша юність. Серед масок, дистанційок, новин і тривог. А кажуть, юність мала бути про перші нічні тусовки, прогули, поцілунки в маршрутках. Але знаєш що? Якщо нам не дали тієї юності, ми зробимо свою. Відновимо і відмалюємо дитячий майданчик як петицію про повернення юності. Цієї суботи стріт, арт-рейв на дитячому майданчику з фарбою, діджеєм і танцями. A doopy doopy doo, a doopy doopy doo, doopy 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 doo.